Навпроти залізничного вокзалу роблять дорогу. Далі технології, звичайно, совкові, шуфлі, тачки. Цікаво, скільки простої. Тут досить інтенсивно рухається транспорт. Ну, є каток, це вже великий плюс. Просто дивує, що на початку епідемії коронавірусу закуплялось 50 масок, там, припрошую, тестів, 50 тестів, а проблеми були, кошти шукали, ось на заміну бруківки, неякісно покладено, ще там гроші є, ну, дивна ситуація в місті. При бюджеті 3 мільярди, я розумію, зараз частина коштів не надійде, тому що підприємці не працюють, зарплати не такі виплачуються. Але все ж таки бюджет міста став надзвичайно великий. І головне що? Заробляти на бюджетних потоках. Цікаво, чи ці люки каналізаційні також закатають, а потім їх будуть за потреби видовбувати. Чи все ж таки зроблять по-людськи. Колобані, бачимо, ще є. Ну, це таке по завершенню робіт можна буде побачити. Ні, каток по люках катається, наскільки можна бачити. По цих колобанях. І знову по люках. Покопали ногою, попробували чи асфальт поправили штани і наново кататися. Це просто анекдот, а не робота. Розмазуємо колобаню. Зараз купу асфальту висипемо, трохи розкатаємо. А якої якості той асфальт? Це вже питання інше. Головне бігом здати, щоб підписали. Звичайно, що нам підпишуть документи, думають працівники. В нас така потужна контора. Тільки от доріг ніде в Тернопільській області немає через такі роботи. Шухельками похлопаємо і якось воно буде.
От головне, колобані не побачити. Це ж, не дай Боже, рівно зробимо дорогу. Це ж наступного року не буде що переробляти. Як завжди в нас. Один працює і раз, два, три, чотири, п'ять, шість спостерігають. Дерев'яна швабра нам в поміч. Ще поруч з такою пурхкалкою потрамбують асфальт, а тут ще, може, скажуть: а у вас асфальту лишнього немає? Ну, не знаю, це, звичайно, зараз моя фантазія. Чоловік підійшов, починає ще домовлятись, там, не знаю, з бригадиром бригади. Хоча, вроді, це більш важливіше. Це тримає руки в кишенях, а це просто руки по швах. Можливо, цією штукенцією колобані порозбризкують, чи... Ні. Ці шви, насправді, оце що робиться, це найбільш має бути якісно зроблено, тому що, переїжджаючи з однієї поверхні на іншу, автомобілі вибивають їх досить швидко. А опади восени і весною, ну, роблять свою справу. Зимою це все замерзає, розтискає лід, замерзла вода. А потім весною все це тече, і асфальт дивним чином щезає. Це Тернопіль. Це ремонт дороги, ось зараз покажу. Біля бару Сіті славного, де колись священник церкви Різдва Христового веселився з дівчатами в піст. Тепер він в Кам'янці-Подільському очолює храм Нехухри-Мухри.
Робота кипить. Avax Prof, наскільки я бачу, це робить. Вони ж і дезінфікують одне з трьох підприємств Тернопіль зараз. З офіційним повідомленням. Як насправді це відбувається, можете зняти відео, побачити, скинути фотографії. Чи подобається вам якість робіт. Бо те, як роздувають пилюку по Тернополю, це вже п'ятий рік люди сповіщають в соцмережах, але влада не реагує, тому що, що? Це її бізнес. Ось щось зробили, але колобані залишились. Ну, куди ж нам без колобань?